що є імпульсом для вашої творчості і де ви шукаєте натхнення? У чому? Шукати можна натхнення в своїй землі, в своєму народі, в всьому тому, що тебе оточує. Через те, що, бачите, дуже складні часи, час іде дуже швидко, надзвичайно швидко. І коли я почав дивитися на Україну, якби в часі і в просторі, я раптом зрозумів, що ми дуже різнорідні, що дуже багато генних кодів знаходиться в нашій крові. І при цьому, при тому, ми повинні бути одним народом через те, що все те майбутнє, яке чекає наших дітей, наших внуків, воно неоднозначне. А ми його повинні зробити однозначно. Я як художник можу зробити тільки те, що я роблю. Харькове, когда его персональная выставка была в Харьковском художественном музее. То, что в последнее время он уделяет огромное внимание теме Украины, ее истории, развития объединительных движений, мне очень приходится по душе. И вот для меня, как представителя Слобожанского края, очень интересно видеть здесь вот его изображение степи украинской. Это очень знаково, и я думаю, каждый человек, представитель каждой территории Украины найдет здесь свое, и этим художник нам дорог. Он нас объединяет, а это сегодня очень важно для Украины. Для мене Юрій Нагулко близький і особисто, і близький за творчістю. Тому що фактично він для мене зріз сучасного митця. І якраз приклад, що сучасне мистецтво може бути наповнене сенсом. Тобто для мене кожна картина – це вирій сенсів, який породжує багато думок, багато асоціацій. Це фактично діалог. Це діалог митця з тобою. І діалог з історією, діалог з сьогоденням і навіть діалог з майбутнім. Тому мені здається, що подібне мистецтво надзвичайно важливе є, є актуальним і є тим, яке фактично кодифікує наш народ, да? І дає нам можливість не тільки побачити себе, а і розкрити себе в поколіннях і прийдешніх, і майбутніх. На нас з картин, зі стін цього музею дивляться обличчя дуже прискіпливо, дуже цілеспрямовано і прямо нам в очі. І всі вони, я переконаний, нам ставлять питання. А можливо, ці питання ставить автор цих робіт через своїх героїв. Коли Україна, коли українці розшифрують свій код, дадуть рецепт, дадуть раду і собі, і наступним майбутнім поколінням,
як правильно жити. Автор поєднує дуже незвичні речі. Він поєднує минуле з майбутнім. Він поєднує жіноче з чоловічим. Він поєднує внутрішнє з зовнішнім. Він поєднує дуже багато речей, які для мене є досить тяжкими в усвідомленні, як вони здатні до поєднання. І то, що називається кодом нації, на це кожен буде мати свою власну відповідь через свою призму своєї душі. Я завжди дивувався тому, як Юрій Нагулко відчуває час. Більше того, він передбачає події. Я думаю, що багато з вас звернули увагу, що в українській серії практично на кожній картині ви знаходите вагітну жіночку. І коли Юрій системно почав це робити, якось не пам'ятаю, хто перший, чи я, чи дружина, не хочу першість брати на себе, запитала Юра, коли ж вже вона народить? Юра відповів, що вона народить тоді, коли ми будемо бачити кінець цій війні. Юрочка, Олена, ми завжди раділи вашому успіху. Сьогодні аплодуємо. Те, що ми сьогодні бачимо, я бачив раніше, коли тільки були ескізи. Радіємо, дійсно, і гордимося дружбою. Гордимося тим, що були частиною вашого успіху в Нью-Йорку. Ваша виставка «Майами Базел» була просто фантастична. У вас ще багато буде виставок. Знаєте, що я хотів би побажати? Вам і нам всім, щоб сьогоднішня виставка, вона потім опинилася в гарному альбомі. І щоб той альбом став обов'язковим для нашого виборчого процесу. Щоб кожен, хто не розгадає цей код, хай навіть і не подається в кандидати на те, щоб представляти цей народ, чий код він не може розгадати. Я це бажаю. Юрій Нагулко справжній, от не знаю, як з чого почати, мабуть, з якихось фундаментальних речей. Тобто ми маємо справу дійсно з феноменом поєднання якогось глибинного, генетичного, національного бачення, відчуття і якоїсь, кодової аналітики, тому що генетика – це також певний код, це та фундаментовність, яка Україні зараз необхідна не лише в мистецтві, а котрій її бракує часто в повсякденності, в політиці десь, в економіці. От якась ця справжність, знову ж таки до сталих якихось категорій повертаємося, вона реалізувалася в Юрія Нагулко. Я очень рада, что у нас сегодня наши друзья, и всегда очень важно, знаете, когда ты открыт, я тоже, как жена художника, переживаю за выставку, а я открыта, я знаю, что
мне очень хочется как бы транслировать мои ощущения, ну, близким людям. Вот поэтому я благодарю всех, кто пришел. Мы вас любим. Разом щось зробимо, вийде нова країна. Ми в цій країні будемо відчувати себе зовсім інакше, ніж все. І якщо кожен з нас буде робити найкраще з того, що він може, то все вийде. І в нас, і в кожного з нас. З тим буде живо. І слава Богу, що на сьогоднішній день мені хочеться ще працювати. І ті можливості, які в мене є, хочеться реалізувати. Ось я вранці прокинувся і раптом побачив одну дуже цікаву річ. Йшла така якби стрічка. І було сказано, що даром даються три речі. Батьківщина, ти поміняти її не можеш. Родина, ти поміняти її не можеш. І Бог. Бо він один для всіх. Все інше ти можеш змінити. Все можеш змінити, а цього ні. Якщо ти навчишся це любити, то як ти можеш жити на світі? Це буде не життя, це буде ностальгія по чомусь, чого ти не знаєш. Я знаю, по чому у мене ностальгія, я знаю, що я люблю в своєму житті. Я думаю, що те все, що тут ви бачите, це якраз те, до чого я відношусь з любов'ю. Бо я думаю, що не дивлячись ні на що, цей народ, мій народ, він достойний любові. За стільки років терпіння, і слава Богу, що на сьогоднішній день ще всього народу збереглось бажання. Бажання зробити щось, бажання вирватися з тої круговерті, яка сьогодні є. З тим живуть.